Передислокація військ, посилення протиповітряної оборони, навчання резервістів першої черги, пришвидшення взаємодії армійських підрозділів. Воєнний стан допоміг виявити і вирішити нагальні проблеми армії і скоординувати владу на місцях із військовими. Загроза нападу з боку Росії все ще гостра, підкреслив президент. Але Україна тепер до нього готова. Було на 2-3 місяці прискорена передача техніки і озброєнь у війська. Були відмобілізовані і провели навчальні збори резервісти першої черги. Збори проводилися в складах бригад і навчальних центрів. І ще раз ми відчули дуже могутнє плече підтримки з боку учасників бойових дій, які продемонстрували готовність в будь-який час миттєво повернутися до строю. Окремо хочу сказати, що в більшості військкоматів кількість резервістів, які готові негайно записатися до повернення до лав Збройних сил, втричі або вчетверо перевищило ті завдання, які ставилися для перепідготовки. Особливий режим тепер знято, проте Держприкордонслужба може продовжити окремі положення, як посилена охорона кордонів і заборона на в'їзд чоловікам з Росії. Також президент підкреслив, що Україна і далі буде пробувати здійснити переходи кораблів Азовським морем, аби укріпити базу у Бердянську. Україна ніколи не відмовиться від використання своїх азовських портів, в тому числі і військовими судами. На нашому боці правда, на нашому боці право, в тому числі і міжнародне. На нашому боці підтримка світу. І ми задіємо для цього всі політико-дипломатичні способи. На нас з вами, шановні члени Ради національної безпеки і оборони, лежить вся повнота відповідальності за захист країни. Єдине, чого не вдалося досягнути за час дії воєнного стану – це звільнення українських моряків з російського полону, заявив президент. 22 з 24 захоплених українців вже оголосили себе військовополоненими і відмовилися давати свідчення у російському суді. Петро Порошенко звернувся до них та їхніх родин із словами підтримки, підкресливши, особисто боротиметься за повернення кожного з них.